Альона Кукурудза працює в лабораторії поліклініки номер 4. Тут досліджує онкомаркери, визначає рівень вітамінів в організмі та стан гормонів щитоподібної залози. Від початку цього року працює з новим апаратом – це автоматичний хемілюмінесцентний аналізатор. Найчастіше – це гормони щитовидної залози. Коли тільки ввели в експлуатацію прилад, користувався попитом вітамін D. Якщо взяти статистику і проаналізувати, то без перебільшення, то напевно 80% це все-таки йде дефіцит вітаміну D. Лаборантка завантажує матеріал до апарату, далі він автоматично виконує дослідження. З допомогою цієї системи опрацьовують близько 200 зразків на день. Працює лабораторна інформаційна система, яка все автоматизує. В нас є такий етап, ми називаємо преаналітики, коли відбувається забір біологічного матеріалу. Він у нас цей проштрихований. Апарат, за словами лаборантки, дозволяє суттєво заощадити час. Раніше, говорить, працювали з напівавтоматичним аналізатором, і більшість розрахунків доводилось виконувати вручну. Там потрібно було відсотків, напевно, навіть не 50-70, це все ти виконував вручну. Відсотків точно 80. Це полегшення в роботі. Тому що ми загрузили біоматеріал, і за цей час, що прилад виконує, ми можемо займатися реєстрацією аналізів в медіксі. Це дає можливість зекономити робочий час. Здати аналізи можна за електронним направленням сімейного лікаря у найближчій поліклініці. Результати пацієнти отримують протягом доби. Їх можна побачити у системі Medics. За потреби видають і паперові результати досліджень. В першій поліклініці є лабораторія, в другій поліклініці і в четвертій. Також по всіх поліклініках, третій, п'ятій, працюють пункти забору. Матеріал цей доставляється по лабораторіях цих трьох, і тут все виконується. Вартість аналізатора – більше 2 мільйонів 200 тисяч гривень. Його придбали за кошти НСЗУ. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.